Вітаю, це «Привіт, п'ятий елемент». Сьогодні ми поговоримо про освіту у сфері міжнародних відносин, тому приєднуйтесь, адже розмова буде надзвичайно цікава. Київський міжнародний університет. Підготовку фахівців з 28 спеціальностей забезпечують 6 інститутів і 3 факультети університету. В структурі Київського міжнародного університету – аспірантура і докторантура. А наукова робота зосереджена у 4 науково-дослідних інститутах. Для учнів 7-11 класів при університеті працює ліцей та коледж. Більшість професорсько-викладацького складу – доктори і кандидати наук, які забезпечують поєднання високої якості освіти з науковою роботою. Я залюбки вітаю гостю в нашій студії. Це Данченко Тетяна Володимирівна, кандидат юридичних наук, професор, проректор з навчально-виховної роботи, завідувач кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства Київського міжнародного університету. Здравствуйте, надзвичайно раді вітати нас у студії. Питання до вас будуть, я впевнена, що вони будуть надзвичайно цікавими, а відповіді так точно, тому що... Справді, тема така специфічна. І в першу чергу будемо говорити про фахівців, яких ви готуєте у вашому університеті, в зв'язку з тим, що ви представляєте сьогодні кафедру міжнародного права та порівняльного правознавства. Так? Відповідно, стосовно фахівців такого профілю будуть мої запитання. У сучасному світі вимоги до фахівців теж з кожним роком зростають, тому мені цікаво, чи... орієнтуєтесь ви на ці світові вимоги у підготовці ваших фахівців? Так, звичайно, дякую за запитання. Запитання є надзвичайно актуальним на сьогодні, тому що, взагалі в світі встановлюється новий світовий порядок, і для встановлення даного світового порядку дійсно дуже важливо міцну юридичну підтримку. І стабільність його можлива тільки за допомогою міжнародного права. Кожен народ бачить себе частиною даної світової спільноти, і кожен народ, кожна держава являє собою суб'єкта міжнародного права, тобто універсального суб'єкта, тобто фактично вступає в міжнародні відносини. І, звичайно, вступаючи в міжнародні відносини, найважливішим аспектом для того, щоб ці міжнародні відносини були належним чином врегульовані, важливе міжнародне право. Можливо, здається, що це таке загальне питання, досить більш актуальне, воно взагалі і не стосується такої маленької держави, як наша, але ми не маленькі, у нас дуже багато проблем, і проблем саме міжнародного правового характеру. Я б тут вже сказала, не тільки проблем, а питань, які просто треба вирішувати і саме вирішувати зараз. По-перше, починаючи із проголошення своєї незалежності, Україна вступає в досить серйозний договірний процес. Процес практично з усіма суб'єктами міжнародних відносин являє собою членство в міжнародних організаціях. І от починаючи з того, можна навести декілька таких прикладів, які за 20 років до сьогодні не вирішені. По-перше, у нас досить серйозне питання для територіального суверенітету, для суверенітету держави – це є державні кордони. І так стало, що проголосивши незалежність, Україна виробила для себе два напрямки, як саме працювати в цьому напрямку державних делімітацій, демаркації державних кордонів. Перше таке стратегічне питання, стратегічне направлення було це здійснити договірний процес з державами в рамках кордонів Радянського Союзу, державами Східної Європи, це Словаччина, Румунія, Угорщина і Польща. І другий такий напрямок – це, знову ж таки, договірний процес з країнами пострадянського простору, з країнами Радянського Союзу, Російська Федерація, Білорусь і Молдова. І як бачимо, ми в цьому питанні ми практично все вирішили, прийняли низку договорів, але що трапилось з Румунією? З Румунією все вилилось в рішення Міжнародного суду ООН, відомим всім, за питання острову Зміїний, який судом і визнаний був островом, а не скелею, як то хотіла Румунія. Але, незважаючи на це, збільшення виключної економічної зони для України не відбулося. Відповідно, Молдова також, де у нас трапився так, обмін територіями. Знову ж таки, все це впливає на договірний процес. І тут обов'язково потрібні фахівці з міжнародного права. А делімітація і демаркація кордонів з Російською Федерацією у нас продовжується до сьогодні. Тому, звичайно, найбільш вагому допомогу саме для державної влади в цьому допомагати будуть тільки фахівці з міжнародного права. Справді, ви окреслили
низку проблем, ви їх озвучили, насправді їх, я думаю, набагато більше, окрім тих, які ви озвучили, справді вирішувати їх виключно фахівцям, які у цьому прекрасно орієнтуються. Тому ось цікавий момент, ось сфера діяльності саме юриста-міжнародника, яка вона і як це враховується при підготовці ваших фахівців? Ну, знову ж таки, повернемось до міжнародних відносин. Да? Характер міжнародних відносин, насправді, він на сьогодні такий, який надає можливість збільшення саме функції юриста-міжнародника від суто дипломатичних до правового супроводу юридичних і фізичних осіб. Тому що це не лише публічно-правові відносини, підготовка фахівця саме як юриста-міжнародника в галузі міжнародного публічного права. Це і юрист-міжнародник, який готується в галузі міжнародного приватного права. Ну, одним із таких прикладів можуть бути шлюбно-сімейні відносини, які на сьогодні ускладнені іноземним елементом. І тут без допомоги, без належної допомоги юриста-міжнародника також складно саме нашим громадянам. Дуже важливе питання для сьогодні для України є рух робочої сили, трудова міграція. І трудова міграція, вона також, ну, ми можемо сказати, що не тільки громадяни України працюють за кордоном, але і зворотні частини також, багато іноземців працює на сьогодні в Україні. Тому тут також важлива допомога. Ну і такі, можливо, питання, які не досить так хочеться чути нашим сьогоднішнім слухачам, це видача правопорушників, екстрадиція. Mm-hmm. І сьогодні ми чули багато таких питань. Можливо, більш актуальнішим буде реалізація положень Європейської конвенції захисту громадян, які, відповідно, характеризують допомогу громадянам в зверненні до Європейського суду з прав людини. Україна на сьогодні займає третє місце. Тут також дуже складна процедура, процедура звернення, і тому допомога юриста-міжнародника дуже потрібна. Але ж, крім того, все ж таки не потрібно забувати про публічну правову сферу та імплементація норм міжнародних в національне законодавство України і взагалі прийняття і розробка нормативно-правових актів Верховної Ради, вона, звичайно, дуже важлива, якщо б приймались і розроблялись з урахуванням міжнародного досвіду. І тут дуже важливо, що порівняльно-правовий аналіз законодавчих актів інших країн для того, щоб їх використати в нашому законодавстві, для того, щоб їх адаптувати до нашого законодавства, адже ми все рівно йдемо на шляху до європейської інтеграції, можливо, не так активно сьогодні ми про це говоримо, але все ж таки ми намагаємось приєднатися до світової спільноти і, звичайно, дуже важливо, якщо б наше законодавство було подібним до міжнародних актів. Ну і крім того, це такі важливі, можливо, десь елементи сфери діяльності юриста-міжнародника, які практичні, але все ж таки не треба забувати і про дипломатичну сферу, да? Дипломатична, консульська служба, штаб-квартира міжнародних організацій. І, ну, багато чого такого, які на сьогодні, здається, можливо, не досить близькі до громадян, але все ж таки важливий аспект допомоги саме юриста-міжнародника. Угу. Ось при підготовці своїх фахівців, на які моменти ви в першу чергу звертаєте увагу, що такого ви їм показуєте, розказуєте так особливого для того, щоб вони справді стали фахівцями, і чи, навчаючись в університеті, ви проводите ось такий аналіз і порівняння тих же світових якихось так і актів правових інших держав і з українськими для того, щоб згодом це все інтегрувати і перенести? Так, звичайно, це, в принципі, є і основне завдання наше. Да? Ми насправді тут, можливо, у нас є декілька таких підходів взагалі в Україні. Ми готуємо юристів-міжнародників, тобто фахівців в галузі міжнародного права, і юристів національних. І тут для, в принципі, я б хотіла сказати, за порівнянням, да, можливо, от що стосується саме навчального процесу, чим все ж таки юрист-міжнародник, він такий користується таким надзвичайно серйозним попитом на сьогодні, і чому майбутнє все ж таки за міжнародним правом. Тому що
Це різні галузі знань, міжнародні відносини і право, але, незважаючи на те, що це різні галузі знань, все ж таки готують юристів. І якщо... Але ви окремили, окремо готують юристів і окремо готують юристів міжнародників. Тобто це дві різні, так, спеціальності? Це дві різні спеціальності. І в нас в університеті ми готуємо і юристів, це юридичний інститут, і фахівців галузі міжнародного права, тобто юристів-міжнародників, це інститут міжнародних відносин. От, і між ними різниця в тому, що сам юрист-міжнародник, він вивчає, перше, готується в галузі знань міжнародні відносини, так? І юрист в галузі знань права. Так? Це спеціальність правознавства, і за спеціальністю правознавства вивчається лише національне законодавство. Так? Тобто законодавство України, в якій саме готується даний юрист. Юрист же міжнародник, він в своєму навчальному плані, тобто якщо це міжнародні відносини, то, звичайно, вся дипломатична сфера, вона паралельно вивчається. Але що стосується саме юристів, так? В чому ж саме юрист він? То крім того, що в навчальному плані передбачені такі дисципліни, як порівняльне цивільне право, порівняльне кримінальне право, порівняльне адміністративне право і інші. Так? Тобто галузі права вивчаються в порівнянні з такими ж галузями права інших країн. Так? От в даному випадку, якщо аналізувати на сьогодні кількість підприємств в Україні з іноземними інвестиціями, то вони дуже зростають. І саме фахівці в такі галузі, вони найбільш потрібні, так? Тому що не лише українське законодавство, а Україна разом з розвиненими країнами світу. От. Інший аспект – це, що юрист-міжнародник, він вивчає разом з законодавством, разом з правом, разом з дисциплінами міжнародного правового і міжнародного циклу, він вивчає і англійську мову, і другу іноземну мову. Ну, ми розуміємо, що таке англійська мова на сьогодні взагалі в світі і на сьогодні для ринку праці, як наскільки вона важлива. У нас в університеті вивчається друга іноземна мова за вибором студента. Це може саме на спеціальності міжнародне право, це може бути будь-яка мова Сходу. Іспанська може бути також, якщо брати європейську. Найбільшим попитом серед східних мов користується китайська. Практично кожен курс, в кожному курсі є група, яка вивчає на міжнародному праві китайську мову. І дуже вдало, я хочу вам сказати, у них це виходить. У нас є договори і співпраці з китайськими університетами, то вони здійснюють постійно обмін студентів. Тут у них насправді це дуже добре виходить. От, а англійська мова взагалі у нас є другою робочою мовою поряд з українською. Семінарські заняття проходять англійською мовою на спеціальності. І вони отримують диплом студенти, референта-перекладача двох іноземних мов. Тобто англійська на високому рівні і друга мова. Разом з тим, що у нас виходить? У нас виходить юрист, так, тому що вивчає право, міжнародник, так, тому що все ж таки напрям міжнародні відносини, і референт-перекладач. Дуже важливо. Я б хотіла ще, можливо, повернутися ще на аргумент, все ж таки, чому юрист-міжнародник, фахівець в галузі міжнародного права на сьогодні ще такі, настільки потрібний. Тому що підприємств з іноземними інвестиціями у нас дійсно багато. Спори між господарюючими суб'єктами такого плану вирішуються міжнародними судовими процедурами. І для забезпечення саме підготовки таких фахівців в навчальні плани вводяться такі курси, наприклад, як теоретико-праві засади та практична діяльність міжнародного комерційного арбітражу. І, відповідно, студент уже підготовлений як з теоретичної, так і з практичної точки зору. І, можливо, є дійсно конкурентно спроможним на сьогодні. Важливим моментом теж у навчанні є те, які можливості мають студенти спеціальності міжнародне право в плані практичної підготовки. Які особливі умови пропонує ваш університет для того, щоб вони подивились, обмінялись досвідом, можливо, з китайським університетом, ви сказали, ви співпрацюєте, так? Яка кількість таких університетів дає можливість, і які можливості відкриті перед вашими студентами? Ну, практична підготовка – це, по-перше, дуже важливо. Та? Ми не можемо сказати, що якщо ми готуємо виключно теоретиків, то у них буде велике майбутнє. Тут не допоможе англійська мова і китайська, якщо насправді. Практики, справді. От, практична підготовка дуже важлива. І практична підготовка здійснюється, відповідно, на третьому, четвертому курсі і магістратурі. Навчальна, виробнича, науково-виробнича практика.
Ну, це такий загальний блок, він дуже важливий, і він забезпечується університетом, базам проходження студентами на базах практики. Mm-hmm. Такими базами практики є, відповідно, посольство. Ми не можемо забути про те, що вони ж вивчають другу мову. І, відповідно, посольство тих держав, мову яких вони вивчають, для них є однією з баз практики, для того, щоб вирішити питання і мовного, і нормативного режиму, так? Тобто договори, які вирішуються посольство. Так? Тобто така більш практична, але мовна така практика, але це не перекладацька, вона зовсім інша. Так? Це така практично для тих студентів, які вивчають. Потім це є виробнича практика, яку вже ми більш таку практично забезпечуємо в комітетах Верховної Ради, в лабораторії законодавчих ініціатив, в колегії по боротьбі з корупцією. Ну, це в юридичних фірмах обов'язково, бо ми ж не забуваємо, що ми готуємо не лише публічників, а й приватників. От практично така Міністерство закордонних справ, просто такий спектр, він є дуже широкий, і він, але він трошки адаптований, так, до юристів міжнародників. Ну, от, наприклад, Вищий адміністративний суд, відділ міжнародних зв'язків. Так, тобто це вже фактично для юриста міжнародника практично та база, де він може повністю і працює, себе реалізувати. Да, і реалізує себе, да. І як правило, наші випускники там і працюють. Uh-huh. От. А потім наступний етап – це практична підготовка саме під час заняття. Для цього у нас є дивовижна судова аудиторія, для цього ми пропонуємо студентам публічні судові дебати, тому що юрист, він в першу чергу повинен відстоювати свою позицію. Так? Тобто, якщо він здійснює певний правовий супровід лише підготовкою договорів і нормативних актів, і цього недостатньо, він повинен і публічно виступати. Тому, звичайно, така можливість виступати як позивач, як відповідавач, приймати рішення, якщо писати саме це рішення, писати позицію письмову чи усну, потім відстоювати. Звичайно, в цій аудиторії просто вона відчуваєш свою себе практично вже як практик. От. І ще одним важливим таким елементом практичної підготовки є наші навчально-ознайомчі візити студентів спеціальності міжнародного права, та й, в принципі, в цілому Київського міжнародного університету до штаб-квартир міжнародних організацій. Uh-huh. Да, ми організовуємо такі візити кожного року, один раз на рік, і відвідуємо Раду Європи, зустрічаємося з представниками. Найкраще ми співпрацюємо якраз з Конгресом регіональних і місцевих лад в Раді Європи. Європейський суд з прав людини, де студенти можуть вже відчути і задати саме запитання, які їх цікавлять. І, відповідно, от, офіс НАТО, ЄС в Брюсселі, Європейський офіс в Женеві ООН, Гага, Міжнародний суд ООН. Так? Тобто ми відразу маємо можливість відчути себе не лише в нашій судовій аудиторії, та й побути там. Але я хочу сказати, що дуже важлива ще одна із таких практичних підготовок для студентів спеціальності міжнародного права – це є ще участь у міжнародних змаганнях. Ну, таких змагань є насправді багато. Але на сьогодні в Україні, якщо проаналізувати, то не так багато є навчальних закладів, які приймають участь в цих конкурсах. Mm-hmm. На жаль. Але це дуже серйозна підготовка. Це конкурс імені Джесса, Павтелдерса, Пікте, Мартенса, де ми отримували практично дуже часто, вигравали національні раунди, представляли mm-hmm. вже Україну, і не лише Київський міжнародний університет, а Україну в міжнародному суді ООН, в Гаазі. От, ну, тобто, просто чому саме от конкурси, да, вони є такою, можливо, підготовкою саме практичною? Тому що сам конкурс, він розглядається, як йдеться, ймовірний спір, за яким його треба вирішити як з позиції позивача, так з позиції відповідача. І готується як меморандум, так і письмова частина. Практично все, як відбувається в суді ООН. І усна частина, і потім кожна із сторін відстоює свою позицію. І все це відбувається англійською мовою.
Я ось вас послухала, і насправді життя студента, студента вашого університету надзвичайно насичене і цікаве. І справді, випускаючись з вашого університету, маючи за своєю спиною, на своїх плечах так величезний багаж знань, не лише двері України, а всього світу, фактично, також перед випускниками вашого університету відчинені. Спасибі вам за цікаву розмову. Нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Данченко Тетяна Володимирівна, кандидат юридичних наук, професор, проректор з навчально-виховної роботи, завідувач кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства Київського міжнародного університету. Я ж з вами буду прощатись. Це був «Предп'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі. Бережіть себе, нехай щастить і побачимось неодмінно.